Всім добрий день. Знімаю зараз неперевершену просто троянду. Троянда Shrub Rhapsody in Blue. Подивіться ще скільки бутонів на ній. Зараз скільки цвіту. І уявіть, це вона цвіте, цвіте і цвіте. Який шикарний насичений кольор. Коли відцвітає, то стає така тускніша. Я не знаю, як от пояснити, передати цей кольор. Він фіолетово-синій. Не знаю, як правильно сказати. Велика така троянда для великих садів. Займає багато простору, але вона того варта. Можна, звісно, її формувати, вистригати, там, допустим, можна і в один стовбур її сформувати штамбом. Але хочеться ж, таку красу хочеться чим більше. О, Боже. Ніколи не підмерзає. Не бачила я на ній тлі, ніяких хвороб на листі. Листя завжди отаке зелене, здорове. Хожу, трояндочки кожна по-різному пахне. Ой, клас. Я думаю, що якщо не формувати цю трояндочку, то вона сміливо до 1,80 м, я думаю, вона виросте. За рахунок того, що дуже багато квітів, от взяти цю гілочку, бачите, вона вже нахилилась, то буду вкопувати колишик і підв'язувати її. Вона більше буде, ніж 1,80 м. Я от підняла гілочку, вона зараз більш ніж 1,5 м. І це після весінньої обрізки. Тобто вона ще буде рости. Вона має аромат, не дуже насичений, звісно, але він є і приємний такий аромат. Я обожнюю не махрові, ну ця і Rhapsody in Blue, вона не можна сказати, що вона не махрова, вона напівмахрова. Обожнюю такі квіти, напівмахрові, не махрові, вони... Якщо взяти так окрему квіточку, то в принципі то можна сказати, що деякі сорта схожі на шипшину, але завдяки от саме рясному цвітінню, безперервному майже в деяких сортах, виглядає це незабутньо. Ей! Також білик зі мною ходить, любується красою. Ось така, друзі, шикарна, неперевершена Rhapsody in Blue. Пока!